Президент Польщі Анджей Дуда вирішив підписати закон про Інститут національної пам'яті. Про це він сказав під час спеціального звернення у президентському палаці у Варшаві. Після цього закон направлять до Конституційного суду для перевірки, чи є законними його положення. Законопроект про Інститут національної пам'яті Сенат Польщі ухвалив 1 лютого. Він передбачає штрафи і тюремні терміни за заперечення нібито злочинів українських націоналістів під час Другої світової війни та за публічні заяви про причетність поляків до вбивства євреїв. Мисле, що є то таке розв'язання. Це моє рішення. Я думаю, що воно з одного боку захищає польські інтереси. Я повторю ще раз: нашу гідність, історичну правду, що нас справедливо оцінюють в світі, та що нас не слід звинувачити як державу, як націю. Та з іншого боку, враховуючи чутливість людей, для яких питання історичної пам'яті, пам'яті про Голокост, надзвичайно важливо. Насамперед, тих, хто вижив і хто має розповідати світу про ті часи і про те, що вони пережили.